легендарний колишній чемпіон світу у п'ятивагових категоріях Флойд Мейвезер, назвав боксера, з яким радий, що так і не зустрівся на рингу. «Все відбувається не так. Ти не зможеш битися з усіма, тому завжди є що сказати про того чи іншого суперника. Флойд не бився з тим, Флойд не бився з цим. Я бився з усіма хлопцями, яких ставили переді мною. Щодо бою з Антоніо Маргаріто, то я радий, що він не відбувся. Моя кар'єра дуже важлива для мене. У боксі може статися все, що завгодно. Антоніо Маргаріто – шахрай. Цим все сказано і зроблено. Ви ж бачили, що сталося з Мігелем Кото, коли він бився з ним уперше. На його місці цілком міг я опинитися, сказав Мейвезер. Перед боєм із Шейном Мослі у 2009 році Маргаріто був спійманий із твердою субстанцією в рукавицях. Цей заборонений момент, що дозволяє зробити удар важчим, регулярно застосовувався професійними боксерами ще на початку ХХ століття. З метою недопущення подібних інцидентів бинти та рукавички кожного спортсмена завжди перевіряються командою супротивника. Особливо жорстока перемога Маргаріто над Мігелем Кото роком раніше була поставлена під сумнів. У результаті Антоніо та його тренера Хав'єра Капетіло позбавили боксерських ліцензій на один рік, але у 2010 році він повернувся і провів ще 6 боїв, включаючи поєдинок проти Менні Пак'яо.